Привіт, Україно! Сьогодні постараємося зняти таке швиденьке відео для людей, у яких загострення, чи що, як у маніяків загострення за полювання на своїх жертв, так оце у нас загострення тут з оприскувачем. Получається, скільки я відосів не подивився, де нас навчають, як треба користуватися даним оприскувачем і схожими з системою, схожою навіть причіпні, схожими клапанами, там принципом роботи і всім. 99% вас вводять таку оману, з якої потім хрін виберешся, як мінімум 10 тисяч гривень треба буде вам, щоб вибратися з цієї омани. Є там екрани врізають в шланги, кажуть, там шланги постирали, стиск не тримає, міняють клапанні оці всі механізми, міняють насоси. Ну, чуть ли не доходить вже до заміни трактора, бо вже всі якби причини перебрали, зостається тільки одне. В цьому відео ми постараємося стисло вам пояснити взагалі принцип роботи оцих всіх клапанів, тому що я вважаю, що ми найкраще розібралися в цьому, аніж всі інші відоси, яких я дивився. Значить, декілька слів спочатку про насос. На насосі знизу є, тут є золотничок, як в колесі. Ми сюди качаємо, взагалі вказано, якби хто як каже, хтось каже, 1/3 від робочого тиску вами запланованого. Але ми кожного року там двоєчку сюди накачуємо, тут воно дуже швидко, малий об'єм, двоєчку. І це якби золота серединка. Мається ось такий от клапанний механізм, тут розподільник, як хто його називає. Де датчик є, там обратка, регулятор тиску, кран, який перекриває на мішалку, на робоче положення. Він взагалі-то має три положення. Тут повинна бути така ручечка ще, якби, у нас вона поламана, як бачите. Ну, це не суть важлива, якби працює воно теж не гірше, аніж цією ручкою. Значить, по суті, цей кран має, два робочих положення, а третє положення, то так ото, якби, хімія. Значить, що саме? Зараз в крайньому правому, от він ось так крутиться з однієї сторони в іншу. В цьому положенні він у нас в роботі. Тобто вода поступає на тиск, показує вам. Частина лишнього тиску, лишньої води переходить ось сюди на так званий цей скидний оцей клапанець, шлангу цю, яка скидує в бак воду. І потрібна кількість води йде на фільтр, і через фільтр вже йдуть на клапана робочих секцій. І частина знову ж таки виходить на мішалку, яка стоїть в баку, а там внизу вона стоїть. У нас воно так і під'єднано. Це у нас праве заднє крило по ходу трактора, це у нас центр за трактором, це у нас ліве заднє крило. Це у нас так звана ця мішалочка, форсуночка, як кому зручно з нею говорити і називати. В роботі вона повинна бути вимкнена. Якщо вона буде вимкнена в роботі, вона вам на раундапі зробить півбаку піни на цих... грізний там цей з прилипачами, коротше кажучи, порошкове будь-що, зробить повний бак піни, якщо оця шняга буде вимкнена, оце, що показують в кожному відео, що їм потрібно, щоб вона працювала. От так робимо і все. За всю практику нашої роботи повністю вистачало часу розколотити всі порошкові, непорошкові гербіциди, пестициди за час заправки водою бак. Тобто в роботі вона й нафіг не потрібна. У вас є ось змішувач іде вниз бака, ось є лишнє скидання води. Зайво. В крайньому правому, так би мовити, положенні зараз, це у нас робоче положення, яке передає воду. Ну, ясна справа, це редукційний клапанець буде залишок у вас скидати, а інше все буде йти у вас на робочі секції чи на форсунку, якщо ви таки захочете її відкрити, у вас не буде вистачати тиску. У вас редукційний клапан не буде і насос справлятися з цим ділом. Якщо ми перекручуємо легенько приблизно ось так, чуть-чуть, як от у відосах всіх показували, ось сюди, грубо кажучи, верхня частина на 11 годину дивиться, якщо дивитися по годиннику, на 11 годину. Це у вас буде і на мішалку сюди воно буде у вас штовхати воду, і якби на роботу. Ну, в даному випадку це для тих бажаючих, хто може перекрити секції, відкрити отак от одну оцю форсуночку, мішалку, і перемішати оце все в закритому положенні, якщо потрібно. Ну, я не знаю, для чого це потрібно. І на холостих обертах. Так, і на холостих обертах двигуна, тому що тиск буде зашкалювати у вас. Ну, тобто, будуть проблеми, можливо, десь щось трісне. Це все робиться на холостих. Якщо ви робите змішування, поворачуєте ось сюди кран отак повністю ми повертаємо,
перекриваються повністю секції. Тиск не показуєш, по-моєму, теж. Ну, ми покажемо відео, це далі теж подивимося. Тиск у вас не працює, але по відчуттям по шланги ми відчуваємо, що вся вода у нас йде сюди в бак. І тиск, ну, може там одиничка, може, а може і немає, тому що тиск, ну, трошки він повністю тут смикається такий на життя, якби... якийсь подає надії, і все. Оце у нас мішалка, ось, не бійтеся. У вас ось обмежувачі є, хлопці. Ось, дивіться, оці ось язички, ось язичок. І ось язичок. А ось обмежувач ось внизу. Не видно. Не видно? Ну, покажи отак, ось з старця може, отак, звідсіля. Ну, ось він. Видно. Ось, оп! Упер, навіть у нас не упирається, дать, може, резинки ще хороші. Уперлося, а тут упирається. Да, а тут з цієї сторони упирається. Це для того, щоб ви не наробили тут ділов, як то кажуть, які ви не хочете, щоб ви їх наробили. І все. А то ставляють отак, типу, ось, да, мішають, все, нема давлення, чи мало давлення, чи бозна, що там колотять, коротше, з цими грьобаними оприскувателями. Далі. Редукційний клапан. Регулюється тільки на вимкненому насосі. Тобто, якщо у вас малий тиск, вимикаєте ВОМ, підкрутили там оборот чи два, чи скільки вам потрібно, ну, приблизно оборотик. Запускаєте знову ВОМ на тих же самих обертах і дивитесь, що у вас з тиском. Відпускати тиск можна на працюючому насосі, а додавати тиск, у вас тут же ж пружина стоїть, вона зразу не спрацює. Ви її, навіть якщо її затягнете, тут пластикова різьба, можете зірвати різьбу. Пружина зразу не спрацює. Ви потім як виключите, пружина зажме клапан. І потім ви відрегулюєте там на троєчку, виключите ВОМ, буде у вас четверка чи 3,5. І ви будете опять думати, а що ж таке з цим тиском, непонятно, він не держений, ну, коротше, проблеми якісь. Тобто, додавати тиск. Візуально чи, ну, приблизно можна на один оборот закрутити. Запускаємо знову ж таки, ну, з холостих, ясна справа, якщо нормальне зашкалює, якщо ми це самі робимо, не вдвох. Виставляємо робочі оберти приблизно, на яких ви будете працювати, і відпускаємо, якщо багато, якщо там треба трійку, а там чотири, беремо, відпускаємо в роботі. Підтягувати? Ні. Тільки треба на виключеному насосі, тому що, ну, не пересиле пружина в робочому положенні, ну, як насос працює, вона не, це не пересиле. По датчику, ми як запустимо трактор, у нас трішки стрілочка так вверх-вниз ходить, щоб ніхто не задавався питанням, це не несправність. У нас виточена ось залізний цей чобіток з різьбою під датчик, тому що свій час пластиковий зламався, швиденько знайшли токаря, виточили та і все. І тут немає цього чобітка резинового, хто знає, хто розбирав, ну, якби заспокіювача оцього, щоб не було вібрації оце в цього датчика. Ну, показує він від того все рівно нормально, і вже четвертий рік, напевно, да? Четвертий приблизно. Все нормально, якби. Ну, трошки скаче стрілка, чуть-чуть там, буквально на пів десятих атмосфери, там трошечки. Так, це є. В принципі, що, можна запускатися, наверно, так? Ну, давай. Отже, запустилися, поки холостих. Зараз у нас в роботі, в положенні робота, так зване. Тиск у нас на холостих обертах, ну, скаче, ну, як, це стрілка, що скаче, а взагалі-то тиск приблизно до двійки у нас. На оборотах воно вирівнюється, не так воно скакає. Значить, якщо ми перемикаємо, у нас от секції зараз відкриті, секції, покажи, видно, що воно працює чи ні? Не видно? Ну, тому ж видно. Видно. Видно, так? Значить, перемикаємо ми отак от на холостих, рівненько ставимо, тиск у нас падає, ну, на тих же обертах. І ось, дивіться, водичка, ми відпустили хамут, щоб було видно, починає капати. Тому що вода йде на мішалку, частина. І ось там зараз ось на форсунках. От. А частина на роботу, так. Видно, пульсує. Пульсує, ну, тому що мало тиску. Якщо ми переклацуємо ще далі, у нас секції вимикаються. І ось це ще більше почало капати, ну, більше води, тому що сюди ж почало поступати. На обратку, оце, ну, на так звану мішалку оцю. Під низ у нас теж сюди на форсунку не йде вода, тому що ми перекриваємо секцію. Вона залежить від роботи секції. А тут ось, ну, йде вода, як би видно. Що? Давай цей газку. Дивись, виставляй там почти 1500. Вона не вирвала. Треба якось отак, так? Так. Так. Значить, що, у нас зараз мішалка так і вимкнена. Тобто вода уходить сюди, вертається на бак і пішла з насоса і знову ж сюди. Датчик на нулю, тому що він мене у нас, вода йде мимо датчика ось сюди. Трьохпозиційний цей кран, він у нас
вводить воду сюди на редукційну цю пружинку, все. Тиск у нас вже налаштований, тому ми не будемо показувати час. Як я і казав на початку, так і робіть. От шлана у нас, вже дебело, вся вода йде сюди. Це у нас крайнє ліве положення, якщо дивитися ось так рукою. Звісно, обережно стоїмо, біля карданного вала не стоїмо, бо може накрутити як оту ковбасу. Значить, перемикаємо ми потихеньку сюди. Тиск у нас підіймається. Ось. Трошки більше стало тиску, але тим не менш, вода все рівно, редукційна пружина, віддать, не нажата, і вона все рівно спускає воду в бак. Форсунки працюють більш стабільніше, але тим не менш трошки пульсація є, тому що малувати робочий тиск. І також частина ось іде і сюди, в бак. Відкриваємо форсунку оцю. Пожалуйста, на атмосферу падає давлення. Тобто вона забирає просто громадну кількість води на себе. Зараз спробую, як вона це. От бачите, який тут отвір. Виходить, вона просто нереальну кількість води на себе забирає. Якщо я перемкну зараз на роботу, тиск трошки підвищиться, тому що ми закрили оцю обратку. Тепер обратка у нас буде спускати тільки те, що буде пересилювати тиск 3 атмосфери. А у нас 3 атмосфер ще й немає. У нас отут міточки ось біленькі стоять. Це для зручності. Я приблизно бачу, як стрілочка стоїть. Вона, я знаю, що приблизно, значить, той тиск, який потрібен. Трошки вона далі почала лих, метрів на 7 струєю повністю. Але вона просто громадно кількість води на себе забирає. Якщо я закриваю в робочому положенні оце діло, тиск у нас стає робочим. Чуть як шуміть, починає вода отут в пружині, виходить, вона починає спрацьовувати редукційний клапанець. І ось вода знову почала сильно капати з цієї шланги, бо йде такий нормальний тиск. І йде ось чуть як цю нижню мішалку, форсуночку, яка повинна це робити, мішати нам розчин, щоб він не застоювався, не осідав. Вона йде туди, після вже того, як лишня, коротше кажучи, яка не забирається нашими форсунками, робочими органами дощу. Пульсації ми ніякої не бачимо, спробуй показати, получиться чи ні. Робота, тобто, стабільна, яка повинна бути. Ми за кадром міряли по 400 грамів в хвилину, тобто при тиску стрічка у нас є. Чуть-чуть стрілочка туди-сюди ходить, буквально, я ж кажу, на 1/10 атмосфери. Ми до цього всього звикли. У нас мітка стоїть, ось вночі бак вищий стоїть, ось у нас ближчий до скла. Нам видно, що вона стоїть в зоні оцієї мітки. Все, нам на цьому більше нічого не потрібно. Для нас цієї інформації більш ніж достатньо. В принципі, що це вам дає, отакі налаштування, як у нас? Ми на всю не газуємо. От зараз ми, як виключена оця мішалка, ми працювати будемо, скоро кукурудзу оприскувати. На 7-й підвищеній передачі майже 1500 обертів, це 9,5 км за годину. Це нам дасть ці вилив там 50-52 літра на гектар. Це не важливо, що у нас форсунки від агромодуля, які виливають по 50 літрів. Цей принцип буде працювати на ваших звичайних щілинних цих форсуночках. Але я б рекомендував все-таки після нашого досвіду з ними все-таки ставити оці форсунки, тому що вони дуже швидко себе відпрацюють. Більш детально ми розповімо в наступних відео з детальними прикладами по цінам там і все інше. І було до чого прив'язатися. До чого веду? Ви на всю не газуйте. Якщо ви будете працювати, виставити тиск там на щілинних будь-яких розпилювачах, там, з урахуванням швидкості там, 9 км на годину, припустимо, на трієчки, на 0,3 розпилювачах, і там тиск у вас там 3,5, по-моєму, щось таке там приблизно потрібно. І ви або трошки менше будете їхати, не дасть вам поле 9 км їхати, будете ви там 8 їхати, чи 8,5, або 9,5, чи 10, може промажете швидкість, то вилив у вас все рівно буде, буквально там пару літрів туди-сюди, навіть з виливом 200 літрів на гектар. Таке регулювання вам дасть оце вікно для нормальної роботи. Тобто ви не будете переживати, що ви їдете 8, у вас зараз вилив іде
300 літрів, тому що ви їдете 8, а не 9 там, чи 250. Тому що тиск у вас буде падати еквівалентно вашій швидкості. Якщо ви будете там на пів кілометра чи на кілометр нижче їхати, у вас буде вже не 3,5, а 3,2. Тому що редукційний клапан у вас не зажатий на всю, і ви не газуєте на всю в обертах двигуна. У вас величезне вікно для праці. Тобто ви не спалите цим свої рослини, якщо там десь притормозиш, навіть і, ну, 5, не знаю, ну, пару кілометрів, я думаю, вікно дає на даний спосіб регулювання. Щоб на всю не газувати, оця мішалка нафіг не треба в роботі, реально, ну, вона повинна бути закрита. Вона так ото, там от хтось писав, карбамід поколотить. Ну, не знаю, ми як карбамід колотили, все рівно часу вистачало, він розставав в теплій воді, поки заправляєш воду. А далі у вас працює оце все. Стали потім. Отак, почекали, воно поколотило 5 хвилин, якщо повний оприскувач, і все. В нашому випадку, з нашим робочим розчином 50 літрів на гектар, ми вдома заправляємося, поки до поля доїхали 10 кілометрів за годину з мішалкою, вона мені так все переколоте, то там більше нічого не потрібно буде, просто виливай його на поле і все. І вся логіка, і не треба то видумувати там, оце мішалка, оце отак треба. Оце мішалка і робота, чи бог зна що, блядь, оце, ну коротше, там такого начудили в цих відосах. Забудьте це та нафіг і скиньте їм, хай подивляться, як треба дійсно це робити. Це дійсно правильний спосіб, який дасть вам нормальні робочі рощі, нормальну робочу швидкість, нормальну працю взагалі, без всяких проблем оцих, що там тиску нема, чи етат. Він 100 літрів в минуту качає. У вас, припустимо, форсунки 0,3, по-моєму, там 1,2 чи 1,3 в минуту качають при тиску 3,5. Ну порахуйте, 28 форсунок, у вас ще пів насоса, пів потужності по продуктивності насоса у вас в запасі, а у вас все рівно тиску немає. Звісно, нема, тому що у вас ще півдюймові шланги стоять відкриті на грюбаний бак, ось сюди відкрита півдюймова, і тут яка вона там, 16-та чи яка вона там хера стоїть. Ну який все? Який насос на 200-літровий ставить, щоб він справлявся, встигав робити. І ця шляга, я ж кажу, вам зробить піни півбаку. На одних препаратах, а на інших буде через верх лізти. Це вже давно перевірено, тому ми від цього і відмовились. Все, до побачення.